Від вчасних розрахунків за газ залежить його безперебійне постачання до кожної оселі. Щоб забезпечити газом населення за ціною 7 гривень 99 копійок, яка є значно нижчою ринковою, ТОВ «Закарпатгаззбут» уклало угоду з «Нафтогазом». Сьогодні ринкова ціна на газ перевищує 30 гривень, тож населення сьогодні сплачує, направду, в 4 рази меншу ціну, чим вона є ринкова. Тобто це є державний захист, так, за участю уряду. Маємо пільгову ціну сьогодні фактично. Фактично зафіксовано до кінця опального періоду на рівні 7,99. Однак сплачувати таку пільгову ціну треба своєчасно, оскільки товариство має сплачувати податки до бюджету, як роздрібний постачальник, так і оптовий постачальник, якому ми зобов'язані перераховувати кошти. Так? А надходження до бюджету коштів – це відповідно своєчасні виплати і пенсій, це і ті ж самі своєчасні надходження субсидій готівкових коштів на рахунки наших клієнтів. У цьому році заборгованість споживачів зросла на 80 мільйонів гривень. Понад 40 тисяч клієнтів ТОВ «Закарпатгаззбут» мають заборгованість прострочену понад 2 місяці, і компанія змушена попереджувати їх про можливість відключення від газопостачання. Нагадаємо, згідно із законом України номер 1657, заборона відключати споживачів-боржників діє тільки на території регіону з установленим червоним рівнем епіднебезпеки. Десь 6 тисяч клієнтів є відключеними від газопостачання, і більше 2100 на сьогоднішній день постачальникам передано доручень на відключення. Заборгованість оцих 2100 клієнтів – це є 20 мільйонів гривень. Це середня заборгованість такого споживача – близько 10 тисяч гривень. За порукою ненакопичення боргів є оформлення субсидій. На жаль, закарпатці не дуже активними є в цьому плані. Зокрема, в жовтні місяці наших клієнтів тільки 6-7% мали оформлену субсидію. Це дуже низький рівень порівняно з іншими регіонами України, але це є той саме захист соціальний, та, який при низьких доходах дає можливість своєчасно сплачувати за комунальні послуги. Для цього не потрібно звертатися до надавачів комунальних послуг, достатньо прийти в управління праці соцзахисту, подати заяву і декларацію. Всі інші механізми і взаємовідносини здійснюють самі управління праці соцзахисту з надавачами комунальних послуг. Є механізм надання субсидій і боржникам, але для цього потрібно бути розрахованим, так, або прийти укласти угоду на поетапне погашення боргу. Укласти таку угоду можуть клієнти, які є невідключеними і які не мали житлових субсидій в минулому опальному періоді. Загалом клієнтам ТОВ «Закарпатгаззбут», що працюють під брендом «Твій Газбут», є 267 тисяч споживачів. Діючими тарифами для них є «Твій Газ річний» і «Твій Газ рівномірний платіж». В літній період нами була запроваджена програма, така європейський досвід перейнятий, так, і запропоновано нашим клієнтам тариф рівномірний платіж, який дає можливість щомісячно сплачувати однакову суму, не накопичуючи заборгованість. Доєдналися до такого тарифу 6300 клієнтів. Саме зараз вони починають відчувати перевагу цього тарифу, так, коли вже місячне нарахування є більшим, ніж щомісячний платіж, який вони сплачують. Сплачувати за спожите блакитне паливо потрібно щомісячно до 25 числа. Зробити це можна онлайн за допомогою сервісів ТОВ «Закарпатгаззбут», особистого кабінету на сайті 104.ua, чат-ботів 104.ua у Viber і Telegram, а також додатків 104 Mobile.